Сьогодні хочу розповісти, як створити дане лого за допомогою даної сітки. Ми будемо використовувати інструменти. Це інструмент виділення, який виділяє об'єкт, інструмент прямого виділення, який виділяє точки, інструмент піпетка, який копіює кольори, і інструмент створення фігур, який створює фігури по сітці. Тобто об'єднує деталі між собою або просто видаляє частини. І також інструмент-ножиць, який розрізає по точкам об'єкти. І у нас за допомогою даної сітки вийде даний логотип. Перше, почнемо. Йдемо на панельку слої, створюємо новий слой. Даний слой блокую клік в пусте поле після ока слою, натискаю, щоб він не здвигався з місця. Наступне. Вимкну його поки що. Наступне. Беремо інструмент «Отрізок лінії». Затискаю ліву кнопку миші, тягну, затискаю Shift, щоб було рівненько, створюю лінію. Створюється лінія. Іду на панельку інструментів, клік по обводці два рази, задаю колір. Я задам чорний зараз. Оп, задала. Далі переключаюсь на інструмент виділення, ось тут, або гаряча клавіша V. Клік по ньому лівою кнопкою миші. Далі іду редагування, установки основні. Після цього переміщаю курсор. Курсор – це коли ви клавішою на клавіатурі в бік, вліво-вправо або вниз-вверх звигається об'єкт. І можна задати, наскільки здвинути. Я ставлю 13 і натискаю ОК. Після цього затискаю Alt. Alt буде виконувати функцію копіювання, а стрілочка на клавіатурі вправо – функцію вставляння. Затискаю Alt, тримаю Alt і лівою кнопкою миші роблю копію. Клік, Alt не відпускаю, бачите, з'являється перша копія. І так зробимо 21 раз. Зараз вже є 2. Виділяю всі разом Ctrl-A і або виділення все. Далі правою кнопкою миші згрупувати. Можна піти на панельку вирівнювання і вибрати по центру, по центру. Далі правою кнопкою миші натискаю по виділених лініях. Це ми будуємо зараз з вами сітку. Вибираю трансформувати поворот. Ставлю 60 градусів, і щоб не просто об'єкт, який є з лінії, повернувся, копіювати. Кнопку «Копіювати», тобто виходить, той об'єкт, який є, залишиться на місці, і новий об'єкт повністю повернеться на 60%. Нова копія. Є. Після цього, бачите, старий об'єкт стоїть, попередній, новий повернений. По новому об'єкту правою кнопкою миші натискаю, вибираю «Трансформувати», «Зеркальне відзеркалення». Вибираю вертикально 90 градусів і натискаю «Копіювати», щоб один об'єкт стояв, як він був. І тепер, щоб повернувся. І виходить ось така цікава сітка. Чимось схожа на кубик. Тепер виділяю всі об'єкти разом. Тобто, йду виділення, все, або Ctrl-A. Виділяю всі об'єкти, і ми будемо будувати логотип за допомогою сітки. Тобто, ми повинні з вами, перше, правою кнопкою миші згрупувати. Це не обов'язково, але зручно. Тепер це дальний цільний об'єкт. Ввімкну слой 1, є, прекрасно. І трошки сіточку підтягну під наші літери. Я заздалегідь намітила сітку, тому, затискаючи лівою кнопкою миші, здвигаю. І намітила букви, щоб вам було зрозуміло взагалі, як я буду проводити по даним буквам. Ось так совпадають лінії. Є. Йдемо далі. Тепер мені потрібно з'єднати ці букви. Для цього ми будемо з вами використовувати інструмент создання фігур, створення фігур. Клік по ньому. Як працює даний інструмент? Повинно бути декілька фігур разом. У нас вибрана ціла, як ви бачите, сітка. І коли ви вводите, бачите, з'являються такі сіточка лінії. І іде курсорчик плюс, стрілочка плюс. Це значить, воно готове з'єднувати фігури. Починаю з'єднувати. Затискаю ліву кнопку миші, тримаю і тягну. Є. Відпускаю, бачите, з'єдналось. Тепер це цільний об'єкт. Далі затискаю ліву кнопку миші, теж з'єдную цю частину. Відпускаю. Ось тут ще раз пройду. Є. Після цього знову затискаю ліву кнопку миші, знову тягну. Готово. Тепер це цільний об'єкт. Бачите? Раз, раз. Готово. Після цього мені потрібно затиснути ліву кнопку миші і провести по
даній фігурі. Затискаю ліву кнопку миші і проходжу по даній фігурі. Відпускаю, проходжу по даній фігурі. І є, лінії є готові. Тепер треба в центрі стерти частину, яка є. Затискаю Alt. У нас буде з'являтися курсор мінус, це значить він не пересікає об'єкти, не зшиває, а видаляє. І там, де я проводжу, затискаючи лівою кнопкою миші, тримаю Alt, там зараз буде дирка, зникли об'єкти. Якщо залишаються такі лінії, нічого страшного, цей інструмент створення фігур не дістав до лінії, ми їх підчистимо вручну. Затискаю Alt і проводжу ось тут, щоб була дірка. Також проведу, затискаючи Alt, між фігурами обов'язково, щоб вони розділились під фігурою, щоб все-таки виділилась буковка. Підчищаю. Тримаю Alt і проводжу. Тобто, якби відрізаю дані фігурочки від даної сітки. Є? Підчистила. І так, затиснутим Alt-ом проходитись по всім-всім-всім фігуркам. Якщо у вас залишилися ось такі партаки, просто вбираєте інструмент пряме виділення, він, це біла стрілка, він працює з точками, клік по об'єкту і деліт. Клік по об'єкту і деліт. Клік по об'єкту і деліт. І у нас з вами залишилися такі букви. Якщо вимкну слой 1, на якому є моє зображення, будуть букви виглядати ось так. Готово. Тепер залишається їх пофарбувати. Перше. Вимикаємо слой 2. Є. Там, де було наше зображення. І бачимо, що у нас залишається тільки ось така рамка. Правою кнопкою миші натискаємо по фігурах і розгрупувати. Потім натискаємо в пустому місці, щоб зняти виділення з фігур. Натискаємо на фігуру і бачимо, що якісь частини фігури окремі, якісь разом. Щоб було зрозуміло, як я буду фарбувати і в які кольори, я вмикаю слой 2. Затискаючи лівою кнопкою миші, тягну даний слой на іконку створення нового слою, роблю копію. Цей вимикаю, а копію розблоковую клік на замочок лівою кнопкою миші і здвигаю вбік. Я хочу його відсунути, щоб просто було зрозуміло, які кольори я беру і де я хочу що пофарбувати. Ось так, відсовую вбік, є. І блокую, щоб не виділяти дані об'єкти. Повертаюся на слой 1, клік по ньому лівою кнопкою миші, створюю новий слой. Візьму кружечки і намічу кольори. Так буде дуже зручно. Затискаю Shift і Alt, роблю палітру, беру піпетку, гаряча клавіша I, вибираю кольор. Перемикаюсь на інструмент виділення, перший інструмент, затискаю Alt і роблю копію. Перетягую лівою кнопкою миші кружечку. Знову перемикаюсь на піпетку, інструмент на полці зліва або гаряча клавіша I і копію. У мене в логотипі буквально два кольори. Переключаюсь на інструмент виділення гарячої клавіші V або ось даний інструмент зліва. Це просто кольори. Це просто слой для кольорів. І все. Є. Називаю даний слой Colors. І перетягую його вниз, щоб він мені заважав і теж блокую. Переключаюсь на слой 1. І тепер дивлюсь, що в мене є. Перше, мені потрібно зафарбувати оцю деталь. Клік по ній лівою кнопкою миші, переключаюсь на інструмент піпетка і натискаю клік по кольору. Зафарбувався. Є. Переключаюсь на інструмент виділення. Є. Іду на панельки слої, клік лівою кнопкою миші по слою, розвертаю. Бачу даний слой, є. Блокую його, щоб його більше не зачіпати. Натискаю на даний об'єкт і дивлюсь, як він виглядає. Це цільна лінія. Мені потрібно, щоб ось тут був ось такий квадратик ще. Треба його розрізати. Перемикаюсь на інструмент прямого виділення і бачу точку. Точки є. Зараз перевіримо, як це спрацює. Клік по точці, хочу ось тут розрізати. І після цього беру інструмент ножиці, клік по даній точці. Інструмент ножиці. Різаю замкнуту фігуру по точкам. Там, де ви натискаєте на точку, він розриває фігуру. Клік. І також я хочу ще ось тут натиснути. Клік. Якщо фігура розімкнулась без помилок, немає ніякого повідомлення про помилки, ви бачите, що тепер окремо виділяється одна частина, друга вже не виділяється. Є.
Після цього беру перо, гаряче клавіша P або даний інструмент, клік по точці і клік по точці. Замкнула. Так як вони, ці об'єкти стоять поруч, мені треба зрозуміти, що я замкнула. Виділилась ось ця фігура, значить я замкнула її. Є. Так, Ctrl-Z, відміна дії, или редактирування відміна. Відміняю ще раз пером. Значить, що я хочу зробити? Перше, я бачу, що треба трошки ще поправити. Беру знову білу стрілку, натискаю на точку і хочу щось тут відрізати. Клік по точці, беру інструмент ножиці, клік по ній. Є. Тепер переключаю знову на білу стрілку. Пряме виділення або гаряча клавіша A. Клік по об'єкту є. Ось тут я його хочу замкнути. Беру перо, клік в точку і клік в точку. Замкнула об'єкт, він замкнутий, значить, бачите, він виділяється синім. Гаряча клавіша I або піпетка, клік по кольору, по жовтому кольору. Одна частина є. Перемикаюсь на білу стрілку гаряча клавіша I. І ось тут ще треба замкнути. Виділяється кусочок. Мені треба знову взяти перо і з точки в точку зробити клік. Щоб замкнути даний об'єкт, натискаю Ctrl-Z, відміну дії. Трошки спливається ось ця частина з оцьою. Тому я виберу цей кутик, клік по ньому, ось тут він підсвічується на панельки слизи, заблокую, щоб його не чіпати. Знову натискаю на об'єкт, клік лівою кнопкою миші, беру перо, бо гаряча клавіша P. І от тепер не буде оце чіплятись до оцього. Клік в точку і клік в точку. Замкнула фігуру, зразу беру піпетку, щоб пофарбувати, зрозуміло було, замкнулось чи ні. Фігура виділяється синім, значить вона цільно замкнена. Піпетка натискає по кольору, це повинен бути жовтий. Клік по ньому, готово. Перемикаюсь на інструмент виділення, тому що він самий не такий, який має мало настроєк, він не глюче. І блокую дану фігурку, яку я зафарбувала. І тепер повертаюся до ось цієї углової фігури. Тут треба домалювати ще дві точки. Розблоковую клік по ній, клікаю на неї, вона виділяється синім, значить виділена. Збільшую трошки масштаб документу, Alt тримаю кольосико від себе. Беру перо, гаряча клавіша P або інструмент перо. Клік в точку, підходжу, клік в точку, підходжу, клік в точку. Є. Далі знову Alt кольосико від себе зменшую. Переключаюсь на піпетку, гаряча клавіша I і натискаю по помаранчевій частині. Готово. Є одна частина букви, залишилась остання. Клік по об'єкту. Відсуну, подивлюсь, чи замкнутий. Так, да, Ctrl-Z. Тепер клік, гаряча клавіша, піпетка і клік по кольору. Буква P готова. Є. Тепер клік по букві A. Так, вона теж состоїть з частинок, щоб зараз не путати, що де знаходиться. Розблокую частинки, які я заблокувала на панельки слої. Вибираю всі частинки букви P, затискаю ліву кнопку миші, малюю рамочку, попадають частинки. Яка не дісталась, я натискаю Shift на неї. Є. Це буква P. Ось вона. І я натискаю правою кнопкою миші «Згрупувати». Все. Згрупувала, ось вона. Я її заблокую, щоб більше її не чіпати. Є, готова. Тепер повертаюся на букву A. Її теж треба трошечки розрізати. Значить, я хочу розрізати її по точкам. Вибираю білу стрілку, клік по ній. І тепер хочу підрізати. Звідси хочу підрізати до ось сюди. Клік по точці. Беру інструмент ножиці, який розрізає контур. Клік. Знову клік. Готово, відділилась фігура. Прекрасно. Заблокую дану фігуру, вона ось тут квадратиком підсвічується на панельки слої. І інструментом біла стрілка натисну по цій частині. Блокую, щоб вони не зачепились одна за одну, коли я їх буду зшивати. Беру інструмент перо, гаряча клавіша P, або ось тут інструмент, клік по ньому і замикаю. З точки в точку фігура замкнута, підсвічується. Беру I, гаряча клавіша або піпетка. І натискаю по кольору. Це жовтий колір. Готово. Блокую даний контур, клік по ньому, а попередній розблоковую. Беру знову білу стрілку, вона показує точки, клік по об'єкту, дивлюсь. Ага, ось ця частина є готова, але я її ще хочу підрізати в цьому місці. У мене тут не вистачає точку. Не вистачає. Беру піро, наводжу на існуючий контур, ставлю клік. Коли піро бачить існуючий контур, воно повинно на нього... На ньому, на даному контурі створити точку. Зараз ще раз. Клік білої стрілки. Клік білої стрілки. Є. Так, є. Є. І тепер знову наводжу. Коли тільки з'являється плюсик, піро плюс, ставлю клік і ставлю клік. Тобто додала точки.
Після цього беру ножиці і натискаю в точку і в точку. Є, відрізала, готово. Беру інструмент виділення, натискаю по контуру і дивлюсь, як взагалі відрізалось. Є. Добре, є частина, яка відрізалась. Прекрасно, готово. Після цього виділю частину, яка не потрібна. Мені не потрібно цей низ і оцю деталь. І з затиснутим шифтом натискаю на по об'єктах. Є. І заблокую, щоб не чіпати їх. І знову вибираю цю частину. Є. І після цього беру знову перо, наводжу на точку, клік, причепилась, і знаходжу нову точку, клік, замикаю лінію. Підходжу ось тут, клік, клік в точку. Є, готово. Беру I, гарячі клавіші піпетки, і натискаю по кольору. Помаранчевий відтінок, є. Йду на панель кислої, даний об'єкт, з яким я працюю, підсвічується, як ви бачите, блокую його. Готово. Тепер розблоковую об'єкт. Беру білу стрілку, клік по ньому, ось тут. І ось тут він повинен бути замкнутим. Він не замкнутий, як ви бачите. Немає лінії ось тут ще. Ось бачите, немає лінії. Беру піро, клік в точку, готово, замкнула. Беру I, гаряча клавіша, трошки зменшую масштаб. І натискаю в жовтий колір. Готово. Після цього теж блокую даний контур. Є, беру білу стрілку і розблоковую ось тут на замочок, клік, дану деталь, клік. Вона у мене повинна бути одного цільного кольору, помаранчевого, клік, і є. Пофарбували наші з вами літери. Готово. Тепер розблокуємо букву P. Є, є. І тепер виділяю повністю букву A. Є. І з шифтом по кожній детальці натисну. І правою кнопкою миші згрупувати. Готово. Одна буква є і друга буква є. Все. Даний логотип готовий, підфарбований. Можна вимикати слой із логотипом, який використовували, щоб передивлятися, як це буде виглядати, і слой Colors. І в нас виглядає дане лого. Ось так. По контуру, по окремим деталям. Це було детальне відео, як створити логотип по сітці, як розрізати його детально, якщо вам потрібно, щоб кожна деталька була окремо, як замкнути точки, і після цього пофарбувати все разом. В даному уроці ми використовували з вами інструмент ножиці, який ріже точки, інструмент перо, який зшиває точки і об'єкти або просто додає точки. Також використовували інструмент создання фігур або створення фігур, який зшиває деталі або видаляє непотрібні частини. І використовували інструмент піпетка, який повністю копіює колір. Всім дякую за увагу.